Енергетична система всієї країни постраждала від обстрілів окупантів. Тому в кожному регіоні задані ліміти на споживання. Більша частина тих лімітів, які місто отримує щодня, спрямована на забезпечення критичної інфраструктури. Звідки екстрені відключення споживачів і зупинення роботи громадського транспорту. Одне з найбільш поширених питань до ДТЕК. Чому в одних будинках світло майже не вимикають, а в інших люди по 4-5 діб сидять без світла. Не просто будинки, а цілі квартали. Сьогодні ДТЕК не вистачає бригад, і це дійсно велика проблема. Проте місто готове допомогти її вирішити. Ми зустрілися з керівництвом ДТЕК Одеської електромережі і будемо об'єднувати наші зусилля. Обговорили можливість надання наших комунальних бригад, які допоможуть працівникам ДТЕК проводити роботи. Також ми запропонували зі свого боку долучитись до комунікації з кол-центром ДТЕК, для того, щоб одесити могли оперативно отримувати інформацію щодо сроків включення будинків та об'єктів у місті.